Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. На Київ-ЧОП у автокатастрофі загинув водій. Робоча версія цієї ДТП – кермувальник заснув за кермом. Це сталося у півдні у селі Дорогобуж, це Гощанський район. Водій мінівена влетів у вантажівку КАМАЗ. Чоловік загинув на місці пригоди. Більше у селоні Ополя нікого не було. Понівечене тіло людини діставали рятувальники. Довелося розрізати транспортний засіб. Свідки автопригоди подейкують, що кермувальник міг заснути за кермом. Зараз це перевіряють слідчі міліції. Ще одна летальна ДТП сталася на дорогах поліських районів області. Там мотоцикліст влетів у ЗІЛ. Двоє людей загинули на місці. Це юнак за кермом мотоциклу та його одноліток-пасажир. Це сталося у Володимирці. Водій ЗІЛ, як повідомили в управлінні ДАІ, із невідомих причин допустив зіткнення із мотоциклом «Хонда». Транспортний засіб без номерного знаку. Від удару на швидкості і водій, і пасажир мотоциклу загинули на місці. Хлопцям було по 18 років. Зараз водієм вантажівки, якому 63 роки, спілкуються слідчі міліції. За фактом смертельного ДТП відкрито кримінальне провадження. Рівненські міліціонери затримали ката, який напередодні убив селянина та закопав його тіло в городі. Це моторошне вбивство сталося у селі Дуби Рівненського району. Загиблий чоловік спершу загадково зник. Більше як за місяць його випадково знайшли закопаним у землі, на городі, у картоплі та гарбузах. Кілька тижнів тому на городі із землі бродячий собака розкопав тіло людини. Власники ділянки негайно звернулися до міліції. Згодом односельці підтвердили, загиблий чоловік це і є зниклий Юрій Опольський. На тілі покійного експерти виявили різані рани в районі шиї. Найвірогідніше, його спершу вбили, згодом заховали тіло в землю. В ході оперативних відпрацювань міліціонери знайшли головного підозрюваного у вбивстві селянина. Сьогодні в обласному управлінні МВС повідомили, що він арештований та перебуває в Рівненському СІЗО. Оперативно-розшуковими заходами та слідчими діями була встановлена особа підозрюваного, який вчинив вказаний злочин. На даний час особа арештована, знаходиться в СІЗО Рівненської області, вилучені речові докази, призначені відповідні експертизи. Нагадаємо, невдовзі після виявлення тіла чоловіка селом миттю прокотилися хвиля чуток. Хто міг бути причетний? До розправи над колишнім військовим. Буцімто – сусід. Але цю версію правоохоронці спростували. Затриманий – інша особа. Це 30-річний рівнянин. Чоловік вже перебував на лаві підсудних за скоєння крадіжки. Втім, тоді отримав умовний термін. Тепер за скоєнне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Під вартою він пробуде 2 місяці, поки триватиме досудове слідство у цій справі. А далі його долю вирішуватиме суд. Бурштинові війни не вщухають. Міліція розповіла подробиці збройних сутичок через каміння. У Зарічненському районі представники правого сектору приїхали до місцевих старателів домовитися про вимивання каміння. Отримані кошти мали би піти на потреби солдат у зоні АТО. Але вже через 2 дні усна домовленість між селянами та гостями закінчилася силовими конфліктами та стріляниною. Районна міліція вилучила кілька десятків зброї різного типу. Відкрита справа. Зарічненський район. Чи не в кожному тамтешньому лісі? Територія особливо контролюються. Місцеві тут миють бурштин. До старателів приїхали невідомі. Представилися правим сектором. Люди домовилися про видобуток бурштину, а отримані кошти через продаж мали би піти на потреби бійців АТО. Згодом селян не влаштував спосіб вимивання каменю гостями. Відбувся конфлікт. Під час конфлікту представники осередку відкрили вогонь по місцевому населенню, внаслідок чого отримав непальне поранення обох ніг один із жителів районного центру. Особи із числа населення відібрали вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухівку і помістили представників осередку у вантажний автомобіль Г-66, яким вони приїхали на Рівненщину. Місцеві старателі везли гостей, щоб здати їх міліціонерам, але по дорозі їх перестріла підмога з правого сектору. За інформацією міліції, люди на позашляховику відкрили вогонь у бік селян. Один чоловік отримав поранення, але жителі цього району із застосуванням фізичної сили таки вивели гостей з лісу та доставили міліціонерам. В ході спілкування з місцевим населенням було досягнено домовленості щодо добровільної видачі відібраної зброї, вибухівки та боєприпасів. Упродовж усієї ночі працівники міліції домовлялися про звільнення затриманих осіб, вантажівки з якими точили майже 700 людей.
Чоловіки з правого сектору, жителі різних областей України, це Київщина, Миколаїв, Херсон, Одеська область, один із затриманих місцевий хлопець. Щодо них відкриті провадження за фактом незаконного видобутку бурштину. Триває розслідування і щодо правомірності дій місцевих жителів. За інформацією керівництва МВС, більше 500 агресивно налаштованих мешканців села Борового цілу ніч намагалися вчинити самосуд над особами із правого сектору та при затриманні заподіяли їм тілесні ушкодження. Досудове розслідування у цій справі триває. І на сам кінець статистика. За минулу добу до чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 255 повідомлень про пригоди та злочини, із яких 67 кваліфіковані як кримінальні правопорушення. На території області зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, де троє осіб загинуло та двоє травмовано. Скоєно одне незаконне заволодіння транспортним засобом. Всього водії порушили правила дорожнього руху 71 раз, а 16 із них керувало авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області реєструвала 3 пожежі, 3 надзвичайники також надавали допомогу населенню. Ставимо крапку на сьогодні. Дивіться нашу програму, аналізуйте та приймайте правильні рішення. Вам хороших вихідних та надійних людей поряд. Дякую, що з нами. Бувайте!